Мамо, найкоріна, наймиліша, тато, батько, пісня вам моя. З вами і на серці щасливіше, бо у мене є така сім'я. Мамо, найкоріна, наймиліша, тато, батько, пісня вам моя. З вами і на серці щасливіше, бо у мене є така. Моя сім'я – це повага. Моя сім'я – це любов та підтримка. Це місце там, де всі друг друга люблять. Це щастя і любов. Це рідні мені люди, які люблять і підтримують один одного. Моя сім'я – це любов та турбота. Це позитив та оптимістичність. Моя сім'я – це люди, які люблять один одного. Моя сім'я – люди. Моя сім'я – це впевненість. Це щастя і турбота. Це турбота та любов. Моя сім'я – це об'єднання і любов. Це люди, які один одного розуміють. Це рідні люди, яких я люблю. Моя сім'я – це посмішка. Це любов та взаємоповага. Це доброта та повага. Моя сім'я – це група підтримки та радість. Моя сім'я – це все, що в мене є. Це взаємодопомога. Найрідніші мені люди. Це взаємоповага та любов. Це люди, які можуть завжди тебе підтримати та обійняти. Моя сім'я – це взаємодопомога, дружба і радість. Перша асоціація до слова «сім'я» – це велика фортеця, в якій можна сховатися від посторонніх і яка тебе завжди підтримує. Щаслива сім'я – це коли батьки і дитина кажуть кожен день, що вони друг друга люблять. Це дружелюбна і дружна родина. Взаємодопомога і взаємоповага у сім'ї. Сім'я без сварок. Щаслива сім'я – це коли усі тримаються один за одного і пускають у своє коло щастя кожного. Це коли всі поруч. Місце, де посміхаються щодня. Це місце, де всі розуміють друг друга. Це там, де мої рідні. Це де тебе розуміють. Це місце, де тебе завжди підтримують. Радість не тільки для дитини, а й для батьків. Сім'я, в якої немає секретів, там, де один одного підтримують та люблять. Всі тримаються разом і радіють кожній новині. Коли всі розуміють один одного. Це сім'я, в якій тебе завжди підтримують. Це сім'я, де є взаємодопомога та щастя. Сім'я вчить дружити. Сім'я вчить прощати. Сім'я вчить радуватися самому маленькому. Вчить прощати та любити. Вчить радіти кожній миті. Сім'я вчить поважати інших. Вчить не робити помилок. Сім'я вчить взаємодопомогу. Сім'я вчить прощати. Моя сім'я вчить бути милою. Сім'я вчить робити складні вчинки в житті. Вчить самостійності. Сім'я вчить любити. Сім'я вчить любити та поважати. Піклуватися один про одного. Тому що треба друг другу поважати. Сім'я вчить бути самостійним. Вчить жити. Сім'я вчить любити. Вчить бути дружелюбним. Сім'я вчить любити жити. Вчить триматись разом. Вчить не впадати в сум та не здаватися навіть у саму скрутну або саму важку хвилину. Я знаю, що поки поруч буде моя сім'я, я буду щаслива! Як описати щастя дитини, що з неї може зробити людину, коли поруч мама підтримує тато, для щастя дитини не